Всім привіт! Сьогодні 5 жовтня 2024 рік, Київська область, моя теплиця. Сьогодні хочу показати гуаяви. Чому я вирішила їх показати? Ну, трохи пізніше. Спочатку, хто не дивився і не був на моєму каналі, не дивився мої попередні відео, розкажу, а хто дивився, підзабув, то нагадаю. Ось в мене лимонна гуаява літераль. Вона зараз вже у стадії достигання плодів. Бачите, як поступово вона цвіла, ось так вона поступово і дозріває. Бачите, коли плід повністю достигає, він падає на землю. Але ось так можна його, ось так трохи, буквально трошечки торкнутися, і він відпадає, повністю стиглий. В порівнянні, бачите, трохи зеленуватий. Ось вже такий зовсім жовтенький. Тут ще такі, бачите, поруч висять зелені зовсім. До речі, дуже зручно збирати врожай. Ось, наприклад, нещодавно в мене буквально за 2 дні попадала вся зіміна на вулиці, щеплена зіміна попадала, і одразу багато плодів, вони зберігаються дуже погано, і як їх отак одразу з'їсти, то есть отак от виходить. А гуаява дуже класно в тому, ну, річ в тому, що вона, ось декілька плодів сьогодні, проходить пару днів, ще парочка плодів. Ну, дуже мені це подобається, цій культурі. Так, лимонна літераль. Значить, це мій сіянець. Мій сіянець. Щоб так згадати, з 18-го року, мабуть. Я вже не пам'ятаю, я колись знімала відео, я тоді більш-менш пам'ятала. Рослина в мене не одна. Тому, ну так, приблизно 17-18 рік, мені здається. Так, поруч це рослина, яку я купувала у цитрусових маньяків. Це був рік, мабуть, 19-й. Якщо я вірно пам'ятаю, може і ні. Хто передивиться моє відео, той нагадає. Вона... Мені казали, що вона щеплена. Але, ну, звісно, вона вже росте, вона вже... Досить такий стовбур має, бачите. О, до речі, то, що вона злущує кору з себе, це нормальна річ. Бо я колись десь читала, що люди хвилюються, коли отак от облітає кора з стовбура. Але це нормально для неї. Так ось. Писали, ніби щеплена. Ну, мені здається, все ж таки вона не щеплена. Бо я, ну, і спочатку я не помітила місце щеплення в неї. Повністю такий гладенький стовбур, без якихось потовщень. Ну, що вийшло, то вийшло. Вона у цьому році мені нав'язала плодів не дуже. Спочатку, точніше, вона нав'язала їх багато, носить непогано квітла, але... Була пересушка періодична, від цього вона і поскидала, і плоди невеликі. Вже декілька відпало. Ось тут я зніму ще один. Вона страшенно ароматна. На відміну від літераль, оцей лимонної, оця грошеподібна гуаява, вона така ароматна, що можна здуріти. Мені дуже подобається цей аромат. Поруч з нею висадила я у ґрунт. І вона почала рости. Що дурна. Це гуаява, яку я виростила, це мій сіянець з плодів, які я привезла з Єгипту. До речі, оцей літераль лимонний,
так, щоб ви не заплуталися. Літераль лимонний, отам, що я показала вам перший. Тут ще я вам покажу одного аяу, ось вона невелика така. Це насіння було куплене, я його купила через OLX. Колись розповідала, що сиділа, була зима, теплиць тоді в мене не було, займатися було, не було чим, було сумно якось так. Ну, то нашарилася на Оликсі, накупила різного насіння екзотів і купила гуаяву. Посіяла я, до речі, купувала я це насіння як гуаява полунична. Було декілька в мене вийшло сіянців, я їх там роздарила. І один з них, оцей, той, що лимонний, жовтими плодами, я йому збільшувала горщик. У цьому сіянцю я горщик не збільшувала. Воно росле, ну, росло таке, знаєте, нещасне, не розвивалося, звісно. Спочатку в мене, я думаю, так, навіщо мені два, якщо, наприклад, ну, будуть два лимонних, я один просто комусь, ну, знайду нових господарів цій рослині. А коли в мене зацвів і заплодоносив оцей сіянець мій з жовтими плодами, я бачила жовті плоди і зрозуміла, що вийшла така фігня, що це не полуничний. Ну і звісно, як я можу запропонувати людині рослину, якщо я не знаю, що з неї вийде. Тому я залишила її собі. А вона росла, таке відро було невеличке на 8 літрів. Звісно, там коренева вже така вона була, їй було тісно. Вона пересихала весь час, бо гуаява дуже-дуже любить пити воду. Вона дуже вологолюбива. Дуже вологолюбива. Тільки щось якась більш-менш підсушка, вуха падають, вона нещасна, листя жовтіє. Дуже любить воду. Пересушувати не можна. Вона, звісно, вона не загине, але от як в мене вийшло, що і плоди, плодоношення постраждало, і цвітіння, ну, спочатку цвітіння, потім плодоношення, ну, ось так. І плоди, звісно, невеликі, такі, бачите, розмір. Якщо ви пам'ятаєте, може, хто дивився, в минулому році в мене в два рази були більше плоди. Так, і я висадила у ґрунт її сестричку. Ну, звісно, думаю, хай вже росте. Я ж не знаю, яка вона, а збільшувати горщик я вже не могла. І потім вам покажу. Вона в мене тут знизу, я не одразу це помітила, вона зав'язала декілька плодів. І виявилося, що оцей сіянець, він таки полуничний. Ось так мені продали насіння. Було там, мабуть, декілька таких, декілька інших. Ну, ось, бачите, і мені так пощастило, бачите, ну, це такий раптовий, ну, такий випадок, випадковість така для мене дуже рідкісна, що один в мене вийшов лимонний сіянець, а один такий полуничний. Бо я вже думала, що в мене будуть рости. До речі, якщо в мене була б ще одна лимонна, нічого страшного такого, бо мені, і моїй родині дуже подобається. До речі, ця культура, ці плоди дуже-дуже всім подобається. Воно в мене, ну, буває таке, що, знаєте, валяється, ніхто не хоче, як, наприклад, з цими інжирами, що в мене, коли я приїхала в Київ, і син приїхав, я кажу, все, ну, мабуть, вже останній раз я привезла інжири, він мені каже, слава Богу, мені від них вже дурно. Так що, а тут, ні, поки що нікому воно не надоїло і подобається. Так, ну і ось що я вам розповіла про свої рослини, які в мене, всі чотири ростуть в відкритому ґрунті, в ґрунті теплиці, точніше. Ще одна в мене є гуаява,
Ну, показувати я не маю сенсу, вона і треба вже збільшувати і горщик, і підрізати. Це сіянець від моєї гуаяви, оцеї великої, що я купувала. Купувала вже рослиною. Ось. Так що ось так. Будемо сподіватися, що оця гуаява з Єгипту сіянець, може, у наступному році вона зацвіте. До речі, я два сіянці таких самих, такого ж розміру, подарувала своїм подругам. Будемо спостерігати, в кого раніше вона зацвіте, в мене чи в них. Ось собі одну залишила. А так, ви бачите, як в мене вийшло, що одна лимонна, одна таки полунична. Слухайте, ну це зі мною дуже нечасто трапляється. Щоб така візуха. Так, ну пішли, спробуємо. Звісно, що очікувати від... О, до речі, я вже починаю завантажувати. Вже помила підвіконня, вікна, видраїла. Ось, і починаю вже завантажувати теплицю повністю. Там вже небагато в мене на вулиці залишилось рослин ось. На піддонах, бачите, ще трошки стоїть. Але завтра буду вже більш... До вівторка всі цитруси і екзоти я занесу. А камелії і цимби, може, ще тиждень потіліпаються. Нічого з ними не буде. Так, і ось. Ой, і мошки вже прилетіли. Оці, вони вже відпали, полуничні. Бачите, які плоди? Звісно, тут три плоди будемо дивитися. Оця грушоподібна, оця велика. Лимонна, от бачите, воно трохи забилося. Дуже швидко теж псуються плоди. Зважувати я не буду, ви можете самі зрозуміти розмір який. Ну, може, коли б не якщо б не пересухало, то воно було б трошки більше. Звісно, оця грушоподібна, вона вдвічі більша була. А оці вони не дуже великі плоди, не дуже такі крупні. До речі, оцю полуничну буду коштувати вперше. Це я знаю, яка ця моїй родині більш подобається, а я більш люблю цю, бо вона... Ой, може вона, знаєте, смак в неї не такий яскравий, вона не така кисленька, вона більш така, більш прісна, якщо порівняти з літераль. Але в неї такий аромат чудовий. Вона коли дозріває, вона падає на землю, і от один плід, може два, впаде, і такий аромат от просто на всю теплицю роздається. Ну, зараз я розріжу. Полунична мене цікавить. Ну, ось дивимося. Ну, звісно, ця гуаява грушеподібна. Вона має таку рожеву серединку. Я ж кажу, смак в неї не яскравий. Але тут просто йде поєднання смаку з ароматом. Ну і в цілому вона мені дуже подобається. Лимонна, вона кислувата. В неї смак відчувається. Ну, до речі, спробую цю полуничну. Я кажу, не знаю, що воно таке. Ну, як вам сказати? Ну, буду казати вам чесно, відверто, бо що ж я буду дурити. Ця смачніша, але якщо ви бачили рослина, о, так залізу зараз, покажу вам. От бачите підвіконня, да? Світло, а вона знизу. І вона практично оці, о, бачите, як так вийшло, що
Ще одна відпала, і слухайте, куди вона відпригнула. Ось тут знизу, зовсім біля землі, були оці плоди. Вони сонця не отримували зовсім. Зовсім сонця не було. Можливо, вона... Ой, каші такі. Вона тому така і прісна вийшла. Але, якщо так, знаєте, ну, зараз ще спробую. В неї відтінок все ж таки трохи ягідний є. Якщо так, знаєте, зосередитись на цьому смаку. Не просто так з'їсти і все. А так. Да, все ж таки щось ягідне присутнє. Але воно таке, знаєте, з натяжкою. Ну, поки що так. Ну, слухайте, може я ще одну давайте розріжу, щоб я ж не наговорювала на рослину. О, оцей трохи менший плід, вже більш такий, більш цікавий. Угу. Але все одно, якщо брати до уваги, до речі, оця літераль і полунична, аромат трохи є, але не такий, як у грушоподібної. Тут аромат казковий, як на мене. Але смак у лимонної літераль більш такий кислуватий, більш такий цікавий. Більш вона прикольна. Так що ось, в принципі, що я вам хотіла показати. Просто для себе хотіла порівняти, але може, ви знаєте, може все ж таки ця характеристика поки що така суб'єктивна. І перше плодоношення, і в затінку плоди дозрівали. Тому, ну, кажу, як є. Ну що ж, будемо чекати наступного року, якщо все буде добре. Ой, мошки літають. Якщо буде, мошкам подобається, до речі. Якщо буде все добре, то рослина знов зав'яже і підросте. Тут, я ж кажу, тут лимонна, без проблем. Взагалі, то, що я очікувала, то воно і є. І це вже не перший рік вона плодоносить в мене. Ця уяява така ж сама, як завжди, єдине, що розмір. Розмір, тому що була пересушка ґрунту. Причому я вам хочу сказати, що вона була пересушка кожного тижня у мене практично. Бо я навіть коли від'їжджала, я просила поливати, коли мене не було. Ну, мабуть, так поливали. Бо коли я приїжджала, то дивилася, що вона вже така мяу. Нещасна, зустрічає мене, жалісна така, висить все. Ось тому пересушувався ґрунт, а гуаява, ну вона, я ж кажу, вона не, ну якщо ви зовсім висушите, звісно, вона, люба, ну будь-яка рослина загине, але вона дуже-дуже п'є багато води, ну дуже багато. Вона в ґрунті росте, не в горщику. Я її виливаю під велику оцю, я виливаю одночасно десь 5 відер води приблизно. Щоб вона вже напилася. А так, в день, коли ота була спека, я поливала двічі, а то й тричі разів на день. Ну і можете зрозуміти, якщо я поїхала, а її поливають раз на день, а то й раз на два дні, тому отак виходить. Літераль більш вона стійка до цього, а оця грушоподібна ні. Ви знаєте, вона мені не пробачила такий догляд, і плоди, бачите, ось такі дрібнуваті. Але все одно вона мені подобається. Гуаява культура дуже-дуже невибаглива. Єдине, що от, я ж кажу, що вона любить вона пити. Багато води. Ну, підживлення, звісно, я підживлю так, як цитруси. Ґрунт нейтральний.
будь-якій різниці немає. От то, що наберете туди, що з городу, що я не знаю. Я взагалі, коли їх висаджувала, ото в мене залишається від пересадки якісь там, коли пересаджувала там куплені рослини, там і глина, там якісь камінці, що попало. І додаю ще універсалу, там перліту, там якісь камінців ще, там лічузи можу кинути. І ото, що попало, аби не кислий. Ось, в цьому ґрунті вона дуже добре росте, підживлюється, я ж кажу, як цитруси, звісно, ті ж самі добрива. Обробляти дуже, до речі, хочу акцентувати увагу вашу на тому, що дуже гуаяву любить щитівка і червець, дуже. Навіть кліщ її так не жре, як щитівка і червець. Це взагалі треш просто, що дуже треба за цим стежити. Цвіте і плодоносить вона на пагонах поточного року, тому її можна різати, як хочете. Я взагалі, коли вона в мене відплодоносить, я її обрізаю, дуже сильно обрізаю, такий шарик залишаю від неї всі гілки. Ось вона зараз, бачите, як вимахала, вон, стирчить. Оце все буде зрізано. І залишиться така кулька. Ось. А потім вона випускає нові пагони, на яких вона цвіте і плодоносить. Дуже зручно. Не треба там, як в той же оливі, вона ж там треба вибирати, бо вона на минулорічних вона цвіте. Ну, наприклад, та ж там фійхоа. Теж там треба так підходити до цього питання уважно. А гуаяву ріж, як хочеш. Так що ось так. Підсумок хочу вам під цим відео такий підвести, що ще треба мені полуничну у наступному році спробувати. Літераль без змін дуже чудово. Рушеподібна теж дуже чудово, але невелика за пересушки ґрунту. Ось, ну, цей рік, це літо було таке палке, страшенне, спека була така неможлива, що люди тут дуріли, а що ж про рослини вже казати. Тому, звісно, десь прокосячив трохи, не полив, ось вам і результат. Рослини, я ж кажу, цього не вбачають. До речі, в мене і цитруси є, які, мені здається, все ж таки, я так дивилася, доглядала, і ніби поливала, і ніби пересихало. А зараз от пересушки вже, звісно, ніякої немає, бо сонця такого немає. Вони деякі плоди рти порозкривали, порепалися, і що з ними робити? Ну, ось так. Так що не всі рослини вибачають нам наші косяки. Дивіться, доглядайте. Але гуаяву, якщо у вас є місце, вирощуйте. До речі, літераль, вона більш оця полунична лимонна, вона більш компактна за розміром, ніж грушеподібна. Так ще. Поки що, як дивлюся в мене, бо я вирощую вже декілька років, в принципі, якийсь досвід вже є. Так що ось так. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.